Рада вітати вас на 9 каналі. Це Юлія Красовська та очікуваний прогноз погоди на вівторок, 13 грудня. У цей день на Дніпро чекатиме стрімке похолодання. Плюсові температурні значення вихідних та понеділка раптом впадуть до 7-5 морозу. До того ж, потужний північний вітер силою 12 метрів на секунду гулятиме вулицями у першій половині доби. На щастя, після полудня пориви трохи ослабнуть і надвечір стануть помірними. Легше сприйняти коливання на термометрах допоможе відсутність опадів, обідня сонечко та нормальні значення атмосферного тиску. А добре себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. У всіх районах Дніпропетровщини опадів і туману не передбачається. Близько до середини вівторка всюди визиратиме боязке сонечко. У Марганці та Нікополі пониження температур найменш різке. Протягом доби тут -3, -4 градуси. Однак північний вітер цілих 13 метрів на секунду, атмосферний тиск підвищений. Кривий Ріг та Жовті Води матимуть 5 морозу вночі, 4 і 3 нижче нуля за світлої пори. Вітер тут 13-метровий, а от значення тиску у межах комфорту. Північні регіони найбільш прохолодні. В Кам'янському та Павлограді затемна 6 морозу, у Новомосковську 7. День принесе незначне зростання стовпчиків термометрів до -5 та -4 за Цельсієм відповідно. Потужність вітрових поривів складе 12 одиниць швидкості. Новомосковський Павлоград у другій половині вівторка опиняться у зоні підвищеного атмосферного тиску. Це останні синоптичні новини. Бажаю вам наснаги та ентузіазму до нових звершень, незалежно від планів погоди. Частіше усміхайтеся та бережіть здоров'я. До зустрічі завтра на 9 каналі.